150 великодніх продуктових наборів для бійців на передовій підготували волонтери групи «Смаколки» для АТО. Раніше волонтери вже відправляли для солдат пакунки із сухими борщами, ліпили вареники. Усе для того, щоб наші хлопці відчули тепло рідного дому. Як руками волонтерів твориться свято, бачила наша знімальна група. До збору продуктів долучилася уся громада Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Спекти 750 пасок, виготовити понад 400 кілограмів м'ясних виробів допомагали хто чим міг. У селах збирали яйця, а 80 літрів хрону власного приготування принесла мама із трьома дітками. Один пакунок розрахований на 20 чоловік. Ми вкладемо в один набір 2-3 літри хрону з бурячком, 15 яєць, дітки їх красили, тому хлопцям будуть кольорові також. Кладемо ковбаску, я думаю, що десь біля 2-3 кілограм точно м'яска є, і кладемо 5 пасочок. Кладемо також листи діток, і такі були листи також дітей, які писали кожен привітання, то ми також будемо класти хлопцям. Це не буде наїдок основний, але я думаю, що кожен солдат відчує то велике свято, яке до нас наближається. В нас дуже багато людей долучилося до цієї акції. Ми дуже багато продуктів назбирали, нам люди позносили. Хтось робив хрін, хтось, наприклад, в пекарні нам напекла пасочки. Ми допомагали їх покривати глазур'ю і посипати. Дуже багато м'ясних виробів нам пожертвували. Як ви бачите, дуже багато м'яска є. Також у великодній пакунок клали солодощі та сухофрукти, які принесли тернополяни. Подяка від бійців за такі смаколики не затримується. Буквально вчора в нас дзвонив батальйон «Шторм». Всі в один секунду всі стихли, і вони дуже дякували навіть за борщі. Ми сказали, що ми робимо пасхальні набори, то вони кажуть, ми в захваті від вас, що ви робите. То нам вдвічі приємніше, що доходить воно, і будемо старатися більше і більше передавати хлопцям. Великодні ласощі для бійців освятив отець Любомир Зозуляк, настоятель храму, у приміщеннях якого збираються волонтери. Це є вже освячений великодній набір, і це немає в цьому нічого такого якогось забороненого, але силою обставин, що не всі бійці мають духовну опіку, не мають змогу мати свого капелана, який би міг їм освятити саме в день Великодня цю Пасху. Ми її освячуємо заздалегідь, того, що ці набори вже будуть їхати до солдатів, і вони будуть мати вже ту освячену Пасху, мати можливість їсти її і разом з тим єднатися, радіти Воскреслим Христом. Волонтери збираються щочетверга о 16:00. Робота є завжди, тому до співпраці запрошують усіх охочих.